Лудоманія на передовій. Військові Збройних сил України вже не перший місяць обговорюють пристрасть до азартних ігор серед своїх побратимів. Ба більше, командир відділення БПЛА в 59-й окремій мотопіхотній бригаді ЗСУ Павло Петриченко перейшов від слів до дій. Військовослужбовець створив петицію до президента з вимогою обмежити роботу онлайн-казино. Це може бути як територіальне блокування тут на території, де ведуться бойові дії, так і може бути персоніфіковано саме для військовослужбовців по їхнім картам, з яким вони отримують заробітну плату з військових частин. Тому що це вже набирає виглядів епідемії ігрової із-за великого поширення реклами, що теж в петиції я вказую. Асоціація з армією, допомога армії через цими казино, вона дає таку валідність для військовослужбовців. Там в петиції є історія про те, що обмежить перелік товарів, які може приймати ломбарди, тому що закладають майно, яке купують волонтери. Перш за все, це обмеження саме для військовослужбовців на час військового стану. Підхопив цю історію і надав їй більшого розголосу нардеп Олексій Гончаренко. Він написав, що 9 з 10 бійців і бійчинь на передовій мають проблеми з онлайн-казино та азартними іграми. За словами парламентаря, військові замість інвестувати зароблені гроші в житло, програють їх у казино. Цей допис сколихнув ще більшу хвилю обговорень. Приміром, командир відділення 24-ї окремої штурмової бригади ЗСУ «Айдар» Станіслав Бунятов заявив, що дані, якими оперує Гончаренко, є неправдивими, а такими проблемами страждають тільки тилові військові від нудьги. 19 з 10. У мене мужики служать в батальйоні, а не клоуни. І тільки поодинокі випадки були з бойовими пацанами, яким ми швидко вправляли мозок шляхом примусового перерахування ЗП на карту дружини або матері. Зважаючи на численні запитання від військових, ми вирішили поспілкуватися з Олексієм Гончаренком напряму. Звідки така статистика і чому з'явився такий пост? Це, безумовно, є перебільшенням. Тобто це я просто таким чином намагався більше привернути увагу до цієї ситуації. В мене ж не може бути статистики, як я можу це чітко порахувати. Але, на жаль, це дуже... дуже розповсюджене явище. Це дуже погано для них, для їхніх родин, для всієї країни. Тому треба це припиняти, треба забороняти ці онлайн-казино. Те, що у певної кількості бійців справді є проблеми з лудоманією, визнає військовий психолог Андрій Козінчук. Пояснює, що лежить у корені проблеми, і додає, це не стосується виключно тих, хто служить. Залежність від ігор у військових – це таке саме сказати, що у всіх цивільних є залежність від ігор. Але сказати, що ніяких проблем немає, теж не можу, тому що є якась певна частина військових, які грають в онлайн-казино, і навіть є якісь там випадки лудоманії, тому що вся серотонінова залежність, тобто від виграшу, може бути лише там, тому що у війську небагато хороших емоцій. Ще рік тому у Нацбанку оцінили місячний обіг грального бізнесу в 12-15 мільярдів гривень. Тож популярність у нього серед українців неабияка. Нині ж петицію військового Павла Петриченка до президента про обмеження роботи онлайн-казино українці підписали блискавично. Менш як за день вона зібрала понад 25 тисяч необхідних підписів. Так само блискавично на неї відреагував президент. Сьогодні дуже швидко зібрала необхідні голоси петиція щодо тематики казино онлайн, платформ гральних, про те, як це поширено, як це впливає на частину суспільства. Володимир Зеленський доручив голові СБУ, Держспецзв'язку, Мінцифрі та секретарю РНБО зібрати всю аналітику з цього питання і вже наступного тижня запропонувати рішення. Юрій Пугач та Ігор Костюк, «5 канал». Вівці на кордоні з Польщею здійняли тривогу. У ніч на 30 березня польські прикордонники отримали сигнал про наближення об'єктів. Інцидент відбувся неподалік пункту перетину Корчова-Краківець. Бешацький відділ прикордонної служби Польщі повідомив, що отара овець перетнула кордон з Україною. Після цього вівці почали пастися. Прикордонники поінформували власника отари про інцидент. Він повернув їх на батьківщину. Це не перша спроба рецидивісток перетнути межу України.
помічник відділу Пьотр Закелаш повідомив, що 2 тижні тому у цієї ж отари були такі самі наміри. Вони вийшли на прикордонну смугу, але не перетинали її. Поспати у неділю доведеться на годину менше. Україна цієї ночі переходить на літній час. Стрілки годинників переведуть на 1 годину вперед. Перехід відбудеться о 3-й ночі з 30 на 31 березня. Щороку на літній час годинники переводять в останню неділю березня, а на зимовий – в останню неділю жовтня. Скасувати перехід на зимово-літній час кілька років тому намагалася Верховна Рада, мотивуючи тим, що це негативно впливає на організм людини. Однак тоді забракло голосів. Друзі, завершую новини в цій годині. Далі, я сподіваюся, через 10 хвилин буде інформаційний марафон «Незламна країна», якщо не завадить нам повітряна тривога. Отже, зустрінемося. Ми завжди з тобою. І в день, і в темряві. І в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Вони визволяли Київщину та стримували масований наступ ворога на Донеччині. Від гірських штурмовиків вагнерівці буквально повзли на колінах, сушки падали. А бійці так званої другої армії світу назавжди залишаються в українській землі. Де найбільше було страшно і жорстко, туди закидували нашу бригаду. Росіяни постійно намагаються штурмувати їхні позиції та накривають артилерією. Але нині вони міцно тримають оборону Соледарського напрямку та продовжують відбивати ворожі атаки. Насипають ворогу артою та передають палкі подарунки противнику безпілотниками. Легендарні едельвейси 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади на всі 100 відповідають своєму гаслу зі щитом. Ми не відступаємо. Ми боремося, завжди боремося до останнього. 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс» сформували у Білій церкві у 2015-му, в той час, коли на сході України вже була антитерористична операція. Нині десятка базується у Коломиї Івано-Франківської області і є частиною великої сім'ї сухопутних військ України. 10-та бригада – це окремі гірсько-штурмові батальйони, танковий батальйон, підрозділи артилерії та підрозділ бойового і матеріального технічного забезпечення. Поміж ротаціями на війну бійці бригади вдосконалювали свої бойові навички разом із армійцями країн НАТО. Зокрема, брали участь у масштабних міжнародних навчаннях Rapid Trident та GMT-DU. Назву «Едельвейс» бригада отримала офіційно у 2023 році, хоч і до того гірсько-штурмову називали на честь квітки, яка зображена на бригадному шевроні. Символом бригади є емблема гірсько-піхотних частин – «Едельвейс» та схрещені сокири на щитку. «Едельвейс» є символом відваги, мужності, стійкості, життєздатності і витривалості. В одному з інтерв'ю командир бригади зазначив, бійці десятки, як та квітка «Едельвейс», вгризлися в землю і попри дощ, сніг та вітер, стоять і нищать ворога. Девіз бригади – зі щитом або на щиті. І з кожним днем воїни це доводять.